18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ця страшна трагедія спіткала кожну жінку, кожну дитину та чоловіка в 1944 році і закарбувалася в серці. Як жити примусово на іншій землі та взагалі… Як розцінювати це все і як відноситись до цього, дивіться далі у сюжеті. Для того, аби зрозуміти всю біль та трагедію 18 травня 1944 року, давайте згадаємо, з чого все почалося. Територія Кримського ханства в 1783 році була анексована Російською імперією. І вже, як ми сьогодні знаємо, самі стикнулися з цим всупереч своїм міжнародним зобов'язанням. І кримсько-татарський народ опинився в дуже важкій, затяжній етносоціальній кризі. Після довготривалих імміграцій кримських татар було утворено Кримську автономну радянську республіку, яка ще на початку свого існування проводила політику татаризації, власне підтримку та розвиток своєї кримсько-татарської мови, культури. Але у другій половині 20-х років картина кардинально змінюється. І вже 18 травня 1944 року представники кримсько-татарської сім'ї вимушені покинути свої домівки та виїхати за межі своєї землі. Окрім цього, знищення релігійних конфесій та переслідування священиків. А процес репресій проти кримських татар, представників політичного істеблішменту прокомуністичного. Ця ситуація катастрофічна, пов'язана з несправедливими звинуваченнями у зрадництві, із обмеженнями юридичними, із неможливості підтримувати свою культуру, із новим кліматом, із нестачею їжі, вона призвела до того, що в перші роки після вивезення депортації кримських татар дуже велика частина кримських татар загинула. Головним завданням радянської влади в часи депортації було стерти національно-культурний код Криму. Переселенці часто згадуватимуть про холод і голод, умови, в яких знову потрібно буде рятувати своє життя. Різа згадує історію своїх батьків, як тяжко було адаптуватися переселенцям до абсолютно нових місць та їжі. Люди від цієї води в основному болели очень сильно такими болезнями, как дизентерия, малярия, и так далее. Люди, заболев, их доставляли каким-то образом в больницы. Они могли там пролежать несколько дней, и вроде бы завтра уже их будут выписывать. Они сообщили своим родственникам, что приезжайте, там, привезите одежду там, или что-нибудь, чтобы забрать. И на следующий день эти родственники, приехав, вдруг узнавали, что они, оказывается, ночью умерли. Вдома знаходились чоловіки, пенсіонери та жінки з дітьми. За декілька днів до депортації всіх чоловіків зібрали під видом воєнної праці, не повідомляючи місце перебування, згадує Діляра розповіді своєї мами. Утром в сумерках, коли мама побіжала в сарай, щоб подоїти корову, вдруг услышала голос соседки, которая оттуда кричала: «Махфуре», это маму так зовут, «бросай все, беги скорее домой, посмотри меня, вот тут эти двое сопровождают». А она стояла в окружении двух солдат с автоматами. Они меня с автоматами ведут в туалет. То есть нас высылают, беги скорее домой. Пока она подбежала к двери, уже туда ворвались военные, они и стали говорить: «А ну-ка, быстро-быстро, вас виселяємо, от вам 15 минут». Згодом батьків Діляри переселили в Узбекистан, але життя продовжувало наносити удар за ударом. Вже у 2014 році до Криму знову повернулися страшні часи, які змусили десятки тисяч кримських татар повторити сценарій, покинувши рідну землю. Кримські татари – корінний народ України, державотворчий етнос, який сьогодні, не дивлячись на всі наші проблеми, я сподіваюся, знаходиться на шляху повернення своєї політичної суб'єктивності. Ми всі виступаємо за те, щоб кримські татари знайшли автономію на своїй історичній батьківщині, а презентований збірник – наш інтелектуальний внесок у це. Активні заходи на кшталт онлайн-конференцій, поширення мови та презентації книг дають надію, що традиції кримських народів будуть жити, а рідна земля буде завжди під ногами. Наталія Чинтелян, Руслан Онищенко. Ранок. Правда тут лайв. Точно знаю, що цей матеріал, який ви тільки що переглянули, вам сподобався. І щоб побачити ще багато цікавого матеріалу, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут медіа».
А щоб завжди першими дізнаватися про те, що нове відео вже є на нашому YouTube-каналі, поставте дзвіночок, і він вам буде про це нагадувати щодня. We'll be right back.